Є певні особливості панічних атак, які виникають внаслідок психологічної травми. Про них та способи допомоги собі та іншим під час таких панічних атак дивіться в цьому випуску. Олена Гришаєва, практичний психолог у закладі освіти, практикуючий психолог, захоплюється арт-терапією та стверджує, що являється творчою особистістю. Вважає себе щасливою людиною. Минулого разу ми говорили з вами про панічні атаки, і ми говорили про те, чим вони можуть бути викликані. І минулого разу ми називали одну з причин – це медичні показники. Тобто, коли є певні захворювання, які спричиняють гіпоксію мозку, коли він недоотримує кисень і, як наслідок, викликає панічні атаки. Але зараз, під час війни в Україні, дуже багато з'явилося випадків, коли панічні атаки викликані саме стресовими ситуаціями, які люди переживають, психологічними травмами, які люди переживають. І от як справлятися з такими панічними атаками і як допомогти людині, яка переживає цей напад, ці панічні атаки? Як допомогти такій людині? Ми говорили, які це можуть бути прояви. Якщо ви десь ідете по вулиці, ви бачите людину, яка зблідла, а це знову ж таки, коли є якась стресова ситуація, ну, наприклад, летить літак. Так, людина, яка, у якої трапляється напад панічної атаки, для неї може стресором бути цей літак. Тобто вона вже переживала неодноразово бомбардування, і зараз, наприклад, літак у неї може викликати знову такий панічний напад, страх може викликати. І, відповідно, така людина під час нападу страху, знову ж таки, в неї стискаються судини, і вона... Знову ж таки, гіпоксія мозку і напад панічної атаки. Коли ви побачите таку людину на вулиці, наприклад, ну от пролетів літак, така людина там може взятись за голову, присісти, лице її стає блідим, це надмірне потовиділення, тобто те, що ви можете побачити ззовні, тобто ви не можете це відчути, але ви бачите, що з людиною трапляється саме зараз ось така ситуація в неї, так? І там людини тремтіння тіла, надмірне потовиділення, тобто людина там мокра робиться. Що ви можете зробити? В першу чергу вам треба підійти і голосно назвати себе. Ну, наприклад, там, я Олена, я психолог, я можу вам допомогти. Доторкатися до людини в такому випадку не можна, ні в якому випадку не можна. Тобто треба спочатку запитати, можна я до вас доторкнуся? Тому що там можуть бути супутні психологічні травми, і людина може ще більший страх відчути, коли ви до неї будете торкатися. Якщо людина дає дозвіл, щоб ви до неї торкнулися, або ви бачите, що вона там не дуже усвідомлює зараз, а вона в більшості випадків не дуже усвідомлює, що з нею відбувається в цей момент, ви можете її обняти і сказати, що я знаю, що з тобою відбувається. Тобі зараз страшно, але ти не помреш. Тому що, нагадаю вам, що під час нападу панічної атаки з'являється страх померти, страх не справитися з оцими фізичними проявами і померти. Починається пришвидшене серцебиття, людина може почати задихатися і, відповідно, боїться, що вона помре. Вона не справиться з цим і помре. Ви можете сказати, що я знаю, що з тобою відбувається, я хочу тобі допомогти. І починати просити її називати все, що вона бачить. Що ти зараз бачиш? Де ти зараз знаходишся? Якого кольору мій одяг? Дивися, де ти ще бачиш такий колір, наприклад, там червоне плаття. Там. Де ти бачиш ще червоний колір? Називай. Тобто вам потрібно її витягнути з її того внутрішнього стану, в який вона зараз поринула, для того, щоб перевести її, ну, вивести її, да, взовні. І тут ви починаєте її питати, там, скільки тобі років, чи є в тебе діти, хто твої батьки. Тобто питаєте будь-що, скажи своє прізвище.
всю інформацію будь-яку, навіть саму таку безглузду, зараз день чи ніч, яке сьогодні число, задаєте будь-які питання, навіть ті, що будуть вам здаватися зовсім безглуздими, але людина, коли вона починає думати і намагається вам відповідати, вона починає виходити з цього стану. Є одна така особливість, і я зараз говорю всім, що звичайні таблетки, наприклад, Корвалтап, да? Бо в мене є і ті, такі м'ятні жовтенькі пігулочки, і вони нормалізують серцебиття. Тобто дати людині, перше, це дуже неприємний запах і смак, який буде, на який вона буде переводити свою увагу, він її виведе, да, з цього ступору. А друге, це те, що такий ніби... ніби така опора зовнішня, така прив'язка до того, що зараз дам таблетку і тобі стане легше серцем. Людина починає, ця думка в неї в голові починає функціонувати. А наступне, що це дійсно допоможе заспокоїти серцебиття, поки ви будете з нею говорити. Тобто, давайте підсумуємо. Ви підходите до цієї людини, в першу чергу називаєте себе. Питаєте, чи можна до неї доторкнутися. Якщо можна, ви її обіймаєте і починаєте говорити, що ви знаєте, що з нею відбувається. Ви можете їй допомогти. І починаєте її питати. Скажи мені, скільки тобі років, як твоє прізвище, де ти живеш, зараз день, ніч, якого кольору мій одяг, якого кольору твій одяг. Порахуй зараз, скільки людей мимо нас проходить, там, скільки поверхів в цьому будинку. Будь-яка інформація, яку ви з неї будете витягувати, вона буде цю людину виводити з її оцього стану панічної атаки. І коли людина відчуває панічні атаки, і це не разовий, ще раз наголошую, це не разовий випадок, а коли людина відчуває панічні атаки з певною періодичністю, вона має звернутися. Знову наголошую, до лікаря також, тому що основною причиною панічних атак, окрім того, що є психологічний момент, так, страх може викликати, він викликає гіпоксію, але там укріпити судини, там проконсультуватися, можливо, є ці супутні захворювання. І ось тут потрібна консультація психолога для того, щоб допомогти людині справитися з цими страхами, які над нею домінують. Ось така ситуація з панічними атаками.